У суботу, 28 серпня, в місті Виноградів відбулося святкування Дня міста. Ремісниче містечко, благородні виноградівські вина та смачні страви – все це змогли спробувати та побачити гості свята. Сьогоднішнє свято було створено завдяки організаційному комітету Виноградівської міської ради, на яку запросили громадські організації. І, звичайно, що в нашій програмі розміщено локації, які ви маєте можливість потім ознайомитися. І о 15 годині за київським часом всеукраїнський патріотичний забіг. Він відбувся тільки що. Ви маєте змогу послухати пісні наших місцевих зірок Володимира Більди, Інни Теренти. Ви зможете побувати на цікавих локаціях, дитячих площадках, майданчиках, атракціони. Ви зможете побачити виставки творів народних умільців. Це громадська організація «Виноградівські пацюрки». Вони представили дуже широкий асортимент виробів, ремесел, творів, які ця виставка продаж. Також ми сьогодні маємо змогу покуштувати найсмачніші страви, виготовлені за народними старовинними рецептами. Святкування розпочалося з щорічного всеукраїнського забігу «Біжу за героя», що став одним із елементів відзначення Дня міста. Понад сотня виноградівців прийшли вшанувати пам'ять своїх земляків, що віддали власне життя за батьківщину. Ми сьогодні приїхали, щоб вшанувати пам'ять героїв, і щоб дітки дійсно знали, хто їх герої, та вшанували їх. Ніхто не полінувався, виділив свій час, і я вважаю, що дійсно потрібно залучати наше молоде покоління до таких справ, щоб вони любили свою країну та вшановували тих, хто стоїть на передовій. Організатори задоволені, адже приємно, що зростає свідоме молоде покоління. На знак вшанування земляків виноградівці пустили в небо символ батьківщини. Провели такий патріотичний забіг. Знаково, що він є перший в нашому місті, і знаково, що він приурочений до пам'яті полеглих в той же день, коли ми відзначаємо храмове свято нашого міста Успіння Пресвятої Богородиці. Сьогоднішня кількість учасників склала близько 170-180 чоловік. Це був перший. Ми розгорнули найбільший стяг на нашій території Виноградівського колишнього району і підняли в небо так само найбільший стяг всеукраїнський під гімн. До святкування долучилися й працівники Виноградівської публічної бібліотеки. На локації розгорнули шатро, де всі охочі змогли почитати та придбати різну літературу. У нас імпровізоване бібліомістечко, у рамках якого працюють три бібліотеки. Це колишня районна бібліотека. Ми сьогодні представляємо широко літературу про наше рідне місто Виноградів. Тут є література історична, література про наш край, розуміння природа, видатні діячі нашого району, колишнього району, Виноградівського району, літературно-мистецька Виноградівщина. Є в нас вишивки наших народних майстринь, дуже велика кількість фотографій про колишнє наше місто Виноградів, як воно розвивало, про ці всі будинки, які зараз вони ще є, але що в них знаходилось раніше. Це в нас різного роду пазли складаємо. Також на святі гості мали змогу споглядати картини авторства юних художників, так і їх вчителя Гелени Матій. Так, це і виставка, і можливо, і придбати картини, так. Деякі роботи наших учнів студії мистецтв і декілька моїх робіт. Можна було спробувати провідний продукт Виноградівщини – червоні та білі вина. Посмакувати відбірними сортами винограду. Виробники розповідають, що вже зовсім скоро розпочнеться сезон збору. І смачних вин стане ще більше. Ми представляємо дуже хороші вина з Чорної гори. Леанка, Каберне, Мерло, Б'янка – дуже хороші вина. Дуже чисті, хорошо, добре зроблені вина. Екологічно чисті вина, я в них нічого лишнього не кладу. Самі добрі вина – то в мене. Виноград, значить, кишмишні, дуже багато кишмишних, десь 8 або 9 сортів кишмишних. Інші, ну вже остатки тепер, інших десь 15 сортів, інших кісточкових. Користуються популярністю дуже, тому що це біопродукція. Це біопродукція, вона небезпечна,
безпечна і для дітей, навіть для грудних дітей, грудничків. Тут лунали пісні місцевих талантів, виконували українські композиції, що вже стали народними. Не рубай тополю, не рубай тополю, позустрілися з бідою. Опісля зі сцени заступник міського голови Віталій Любка привітав містян зі святом та побажав благополуччя в їх родинах та мирного неба над головою. Вітаю вас, міста, з святом Півня Пресвятої Богородиці. Сьогодні нашому рідному Волгограду виповнилося 750 років дня заснування. В житті кожного з нас буває багато свят, але є такі події, які займають окреме місце в наших серцях. Бажаю кожному з вас здоров'я, миру, добра, достатку, благополуччя.